В Україні є культурний продукт, який вона може представити в Європі на всіх рівнях. Саме за допомогою музики та справжньої української пісні вітчизняні артисти збирають допомогу для наших захисників, влаштовують благодійні концерти у містах України. Глядачі отримують приємні емоції та можливість відволіктися у цей складний час. А натомість за кошти, що виручені з заходів, йдуть на придбання амуніції чи техніки для бійців ЗСУ. Так, у Мукачівському палаці культури та мистецтв проходять такі заходи. 15 червня для мукачівців та гостів міста лунали хіти Артема Пивоварова. Запальні хіти «Дежавю», «Рандеву» та всім відома композиція «Моя ніч». У залі панувала магічна атмосфера, не лише піснями вражали. Зі сцени Артем вкотре нагадав, що ніяким ворогам не вдасться вигнати нас з рідної землі, з батьківського дому, адже ми боремося за батьківщину. З відкритими обіймами Мукачеву зустріло і співачку Роксолану. Відбувся благодійний концерт, який є частиною туру співачки «Тримайся». У залі глядачі, а зі сцени лунає музика. Кожен тут прийшов зробити хоча б свій маленький вклад, аби допомогти нашим захисникам. Сказала, не люблю, не сказано, лишилась, не сказала, ну. Зі сцени Роксолана виконувала пісні зі свого альбому. Чудові рядки лунали нашою українською солов'їною мовою. Також артистка виконала композицію, що вже стала неофіційним гімном війни «Ой, у лузі червона калина». В унісон глядачі разом з Роксоланою виконували українські народні пісні. Не лише Роксолана співала для мукачівців та гостів міста, а й вони самі створювали для всіх присутніх справжнє свято. Роксолана з особливою чуттєвістю виконала народну композицію «Пісню про рушник», яку присвятила кожній українській мамі. Ті, що при надії, а особливо матерям військовослужбовців, які поклали власне життя у боротьбі за незалежність. Ти ночей не поспав, ти водила мене в поля, край села. Зі сльозами на очах глядачі слухали композицію про дітей, які стали жертвами злощасної війни. Вони назавжди залишаться маленькими у пам'яті кожного з нас, співала зі сцени Роксолана. Україна – символ слова «перемога». Саме такими словами співачка підбадьорювала українців. Також на концерті виступив фіналіст «Голос України» Андрій Хаят. Співоча пташка української нації Христина Соловій виступила з концертом також. Зустріли облесками співачку повний зал, адже вільних місць не було. Українська лють – саме таку назву носить благодійний тур випускниці «Голос України». Своїх слухачів Христина вражала хітами. Кричали мені всі.
ніжна, тендітна та водночас сильна та вольова. Справжня українка Христина Соловій зі слухачами виконувала разом хіти воєнного часу «Українська лють» та «Твоя зброя». Зі сцени також лунали вже золоті шлягери співачки «Тримай», «Хто як не ти» та інші. Незламна українська нація. Саме з таким гаслом у Рахові також пройшов благодійний концерт заслуженої артистки України Олени Білоконь. Підтримка народу через пісню – головна мета туру співачки містами Закарпаття. Будемо вшановувати пам'ять всім, хто відійшов у вічність. А потім буде просто патріотична програма, програма про кохання, пісні такі більш автентичні, фольклорні, народні. Будемо співати разом, будемо єднатися піснею, будемо збагачувати наш духовний світ. Справжню культурну насолоду для рахівчан вдалося втілити за підтримки народного депутата України Василя Петьовки та Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація». Хочу від себе особисто за піклування військових і піклування про мирне населення подякувати Василю Васильовичу Петьовці, який і сприяє також моєму візиту і сьогодні до вашого мальовничого міста Рахів. Тому хочеться подякувати і меру, і всім, хто сьогодні сприяв тому, щоб ми були на цьому заході почуті. Глядачі зустрічають співачку оплесками. Розпочинається концерт з молитви, зі слів подяки нашим військовим, які щодня боронять кожного з нас від злощасного ворога. Хвала героям, яка Богу Ані Олени Білоконь звучать композиції з її репертуару, які стали вже справжніми народними хітами. Чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, повернися, поберем, поберем. Разом з артисткою співають в унісон. Поберем, поберем, пам'ятаємо, що кожен працює на своєму фронті, і артисти не виняток. Об'єднавшись разом, йдемо до перемоги.